В обласній Дніпропетровській лікарні імені Мечникова помер пацієнт. У чоловіка діагностували пневмонію тяжкої вірусно-бактеріальної форми. Йому було 63 роки. Він мешкав у п'ятихатках. У вкрай важкому стані його доправили до стаціонару вже на 22-й день захворювання. Як кажуть медики, стан був дуже занедбаний. Лікарі робили все можливе, щоб врятувати пацієнта, але хвороба виявилася сильнішою. 5 лютого пацієнт помер. Хвороба зруйнувала легені майже повністю. Від органу дихання залишилося лише 5% живої тканини. У реанімації лікарні перебуває ще троє пацієнтів із пневмонією. Їхній стан розцінюють як надважкий. Життя підтримується через апарат штучної вентиляції легень. Медики закликають усіх мешканців не займатися самолікуванням. У разі захворювання одразу звертатися до лікаря. Мужчина не болел, был относительно здоровым человеком, но почему-то своевременно не обратился к врачу. Я призываю всех наших жителей Днепропетровской области, если вы болеете больше 3 дней с высокой температурой, найдите возможность обязательно показаться врачу. Потому что после вирусных пневмоний 3 человека, которые у нас лежат в настоящее время, находятся в тяжелейшем состоянии. Они не могут находиться в реанимационном отделении. Им всем необходим кислород, им всем необходима помощь врача-реаниматолога для того, чтобы они выжили.